Вітаю! В ефірі програма «На часі». 28 травня відзначаємо Всеукраїнський день краєзнавства. Цей день єднає усіх дослідників різних куточків України. Грунтовно про історію Хмельниччини Понділля розкажуть у обласному краєзнавчому музеї. Більше про цікаві експонати, про експозицію музею дослідження у нашій розмові із науковою співробітницею музею Катериною Даниловою. Вітаємо, пані Катерино, у нашій студії. Вітаю і колег, і наших медійників. І мені хотілося б, звичайно, сьогодні у такий гарний день, літній, поговорити про нашу історію краєзнавства і, звичайно, найбільше розказати про альма-матер краєзнавства нашої Хмельниччини. Це наш Хмельницький обласний краєзнавчий музей. Отож, звичайно, принагідно декілька слів про його історію. Цього року у нас така гарненька дата – 95 років від утворення музею. І на сьогоднішній день наш музей нараховує більше 100 тисяч предметів основного фонду, так як саме кількість і предметів, і фондова робота – це є основний вид музейної роботи. Ми працюємо досить так активно, ось уже впродовж багатьох років. І на сьогоднішній день, хоч за площею, наш музей невеликий посеред наших колег Вінниці, Івано-Франківська, але за своєю змістовністю, за своєю такою науково-дослідницькою роботою, популяризацією нашої історії, нашого краю, я думаю, наш музей вирізняється. А розкажіть про експозицію, бо музей – це найперша експозиція, які є віхи представлені, які музейні кімнати є у вашому музеї? Отож, насправді експозиція – це вже, скажімо так, кінцевий результат, це те, що вже бачить наш відвідувач, наш глядач, наш поціновувач, але за цим стоїть надзвичайно довга, кропітка робота. Отож, як я вже сказала про те, що, звичайно, це формування колекції музею, яка відбувається не за рік, не за два, а за десятки років. І музей, наш Хмельницький обласний краєзнавчий музей, має досить цікаві колекції. Це і предмети археології, старожитності, почнемо звідси. Це середньовічні предмети, це скарби монет, це кахлі та інші речі козацької доби. Це унікальні, звичайно, знахідки археологів, які працювали у нашому музеї. Це і відомий історик, основоположник слов'янської археології, дослідник Приходнюк. Це і наш сучасник уже Василь Іванович Якубовський. Наші сучасні археологи, науковці Сергій Демітко та інші. І їх роботи, їх таких планомірних археологічних досліджень, якийсь випадковий знахідок – це така досить потужна археологічна колекція. Це, звичайно, предмети вже 19-20 століття. Це і етнографічна колекція, яка формувалася в основному з етнографічні експедиції, які формували співробітники нашого музею ще 80-х-90-х років, які їздили ще до своїх родичів у села, де ще збереглися дуже цікаві і вишиті сорочки, рушники, предмети побуту, дуже цікаві речі. Це от основна наша також колекція. Всі предмети музею від найменшого, навіть науково-допоміжного фонду і основного також дуже-дуже цінні. Це унікальні видання, книги, раритетні видання, факсиміли. Це дуже цікава колекція і рідкісна нашого Полонського заводу художньої кераміки, яка потрапила от уже в наші дні. І на сьогоднішній день також ми працюємо над поповненням, тому що це основна також робота нашому музеї. Це і ми працюємо з нашими колегами, з Національним банком, поповнюємо дуже гарна колекція пам'ятних монет, які випускаються, банкнот, обігові, звичайно, і які виходять в нашій вже незалежній Україні. І
і та інше. І дуже на сьогоднішній день дуже багато, звичайно, до нас долучається волонтерів, громадські організації, просто небайдужі громадяни і нашого міста. І поповнюється, звичайно, на сьогоднішній день це вже предмети нашої сучасних подій і військових подій. І пам'ятні якісь речі, це ікони, це особисті речі, це жетони і навіть особисті речі наших героїв сучасних. Ну і вже те, що використовується зараз нашими воїнами, які захищають нашу Україну. Звісно, що історія Поділля – це таке поняття неохопне, але особисто для вас Подільський край історично з чим асоціюється? Хмельниччина. Отож, про це можна, звичайно, дуже багато говорити, і наш музей активно досліджує, і ми завжди говоримо про те, що наша Хмельниччина – це унікальна область, тому що вона в собі поєднує Поділля, це південні регіони нашої Хмельниччини, і північ. Це два антиподи і в географічному плані, ну і в принципі в таких історичних подіях. Північ – це Волинь, це наша Ізяслав, Шепетівка, Полоне, Старокостянтинів і, звичайно, наше Поділля. І оце унікальне поєднання двох регіонів, які мали і спільну історію, мали свою відмінність, і воно становить таку нашу неповторну Хмельниччину. Знаємо, що з початком повномасштабної війни, ще в часи коронавірусу, музей дещо змінив свою роботу. Розкажіть, як тепер працює музей? Можна більше знайти онлайн інформації, так, виставки, які ви проводите, можна також переглянути на сайті? Звичайно. Отож, як я вже сказала про те, що це вже експозиційні зали нашого музею на сьогоднішній день, це вже такий кінцевий результат нашої кропіткої роботи і працівників фондів, які зберігають предмети, тому що це досить важка робота, не однорічна, адже зберегти метал, одні вимоги та умови температури, вологості та іншого, зберегти книги, документи з групи збереження документи, це інший напрямок, зберегти старовинні тканини, це ще важче, та і так, що стосується кожного з цих предметів. Зброя – це, звичайно, зараз це закрита тема, це державна таємниця. От, а зброї також колекції у нас різноманітна від давніх часів, археологічних до сьогоднішніх. Тому це, по першу чергу, це збереження кожного з цих предметів. Потім, звичайно, це його наукова обробка, над якою працюють науковці. Адже кожен предмет має свою неповторну історію, свою і легенду, і правду. От, тому його досліджувати в першу чергу. Це вже робота там, історичного відділу, етнографічного відділу. І також не музей краєзнавчий, тому в нас значну частку займають наші природничий відділ, тому в нас дуже багато цікавих, унікальних зразків тварин, тобто це опудала тварин і також комах, ну, тобто від тварин від найменшої до от уже унікальних викопних тварин залишків і мамонта, і волохатого носорога, ну і вже сучасних предметів, які є на нашій виставці. Тому це така кропітка робота до головної вже експозиції. Ну і, звичайно, наш відділ маркетингу, популяризації, який от працює над залученням, над поширенням інформації у різних сферах, ну і серед відвідувачів. Тому експозиційні зали – це вже такий, як я кажу, кінцевий результат, за яким стоїть робота всього нашого музейного колективу. На сьогоднішній день у нас діють такі експозиції, як «Проскурів романтика старовини», де ми розповідаємо про історію нашого міста, власне, від його першої згадки ще 1431 року і вже до початку ХХ століття, де також дуже цікаві предмети, дуже оригінальні всі предмети. Друга експозиція – це археологічна спадщина Хмельниччини,
яка також, ми її вже намагалися створити для сучасного відвідувача з цікавими атрактивними зонами, де кожен і дорослий, і дитина може стати археологом. І це цікаво не тільки дітям, а і дорослим покопати, знайти якісь знахідки, ну і познайомитися з унікальною спадщиною нашої Хмельниччини. Це етнографічна палітра, звичайно, яка представляє дуже цікаві етнографічні мотиви нашої Хмельниччини, традиціях і звичаях народу, ти душу свого краю пізнавай, де ми розповідаємо про унікальні традиції нашого краю, ткацтва, де можна подивитися на справжній ткацький верстат і речі, якими користувалися під час обробки, коноплі, льону, ну і, звичайно, помилуватися унікальною нашою вишивкою. І це оригінальні все сорочки, рушники, які є у цій збірці. То під час війни вам вдалося зробити якісь відео, так, з цих експозицій, аби було можна було їх представити онлайн, чи як ви працювали в цей непростий час? Тож, ми згідно з законами нашої держави, ну і, звичайно, вимогами, багато предметів знаходиться у не експонується, дещо замінено, звичайно, фотографіями, але для деяких, звичайно, предмети можуть експонуватися. Це так предмети науково-допоміжного фонду, тому що ми маємо відвідувачів, наше підростаюче покоління, яке в силу тих онлайн-занять досить їм вже важко і комунікуватися, і нам хотілося б, звичайно, щоб наша молодь, діти, учні, наше майбутнє більше, звичайно, знали історію свого краю. А чи проводите якусь просвітницьку роботу в музеї? Це не тільки екскурсії, можливо, організовуєте інші заходи для учнів, для інших верств населення? Так, звичайно. Я вже хотіла сказати про те, що наш музей в першу чергу – це такий просвітницький центр краєзнавства, історії нашого краю, де кожна деталь, що стосується природи, історії природи і до історичних подій уже нашого сьогодення, це наші патріотичні такі повідомлення, інформація. І в першу чергу ми вже впродовж багатьох років проводимо такі краєзнавчі лекції для старших, для колективів, для учнів. Це де ми розповідаємо, ми беремо з собою предмети наші, які є у фондах, і розповідаємо про історію грошей, гроші крізь віки. Демонструю старовинні динарії сестерці, середньовічні монети, троїки, шостики, уже монети 18-го і банкноти 19-го століття, унікальні грошові знаки гривні нашої УНР 17-21 років, ну і вже до сучасності. На таких етнографічних різноманітних заняттях ми, звичайно, показуємо і в дитячі колективи, і дорослі, це і наші подільські сорочки, волинський стрій, прикраси та інше. І так, таким чином також і природничі, коли ми беремо дуже цікаві, в нас є такі мобільні невеличкі експозиції, де представлені колекції комах, так як палітра у нас досить така велика, і ми приходимо і демонструємо, звичайно, розповідаємо, це досить дуже цікаво, тому що пізнавально, ну і також розповідаємо про тваринний світ, де демонструємо опудала тварин, і це також дуже цікаво і дорослим, і пізнавально, і дорослим, і дітям. Ну і на сьогоднішній день у нас також дуже багато різноманітних квестів, майстер-класів, що пов'язано із, щоб наші і діти, і дорослі більше знали історію свого краю. Знаємо, що ваш музей співпрацює з різними науковцями, дослідниками. У вас представлена література краєзнавча в музеї. Чи співпрацюєте з Національною спілкою краєзнавців? Якщо так, то в чому полягає ця співпраця? Хто допомагає музею формувати колекції, проводити екскурсії? Звичайно, мені хотілося б більше розповісти про нашу видавничу діяльність, і яка досить потужна є. І ми гордимося тим, що інформацію, яку ми збираємо, її не можна знайти в Вікіпедії.
І спогляньте, одним із дуже таких цікавих креативних напрямків – це роботи нашого завідувача відділу природи Нелі Мальованої, яка створила таку цікаву видавничу серію «Подорожі Хмельниччиною в головоломках», «Проскурів у головоломках», де цікаві якісь завдання, і, ну, звичайно, йде і історична інформація правдива. Це видання нашого колег, нашого співробітника Сергія Єстюніна по всіх історичних аспектах. Це і історичні події нашого, і Поділля, і міста Проскурова у багатьох напрямках. І, звичайно, історія старовинних поштівок. Це дуже гарне таке видання. Ми далі працюємо також над історичними подіями і такі невеликі повідомлення, більш таки доступнішою, не науковою мовою. І це наші особисті наші видання нашого музею. Ну і, звичайно, наукові роботи. Так як ми заклад, який веде наукову роботу, тому видання наших музейних семінарів, наукових тез, повідомлень – це все йде також наша вже робота. Яка досить є кропіткою, тому що це і наукова робота, і філолога. Тому ми всі колективом над цим працюємо. Ну і не остання роль, звичайно, належить сучасному оформленню. У нас також в нашому музеї провідний інженер Світлана Стрихарчук, яка дуже гарно працює у цій сфері оформлення і видання книг. Тому навіть деякі видання були представлені на виставках книг у Львові, які заяли не останнє відзначили її. Це досить у нас така потужна робота. І крім того, ми намагаємося якось донести і до молоді, ну, і до дітей чимись такими цікавинками. От наші такі креативні підходи – це невеличкі закладки, де фотографії наших і писанок, і монет. А з другої сторони – це інформація зовсім коротенька, лінієчка. І от діти з радістю її можуть і придбати, і вона зовсім дешево. Детальніше про експозицію, присвячену російсько-українській війні. З якого періоду фіксуєте нашу страшну сучасність і які там експонати зібрані? Чи це постійно діюча у вас експозиція, і коли за потребою її демонструєте? От декілька місяців тому саме в нашому музеї була відкрита нова експозиція «Історія нескорених від давньоруської держави до сьогодення», яка наповнена банерами нашого Інституту національної пам'яті і, звичайно, предметами, які вже передавали волонтери, починаючи ще з 2014 року і до сьогодення. Тому досить багато різних предметів. Це від особистих речей, документів, частини, звичайно, контейнерів от сучасної зброї. Ну і за сучасними вимогами таких ні зразків зброї, ні їх бути не може. І одною із таких, і от на сьогоднішній день ми також проводимо там і наші лекції, заняття, як загальна екскурсія у ході огляду музею. Дуже унікальна ікона, яка передала нашому музею медикиня Еліс, яку вона знайшла у розбитому будинку Гуляйполе, містечко Запорізької області, від найдення загиблих. І от вона потрапила до нашого музею і зараз в нашій експозиції. А чи активна громада в співпраці з музеєм? Наприклад, чи дарують музеї якісь раритети? Чи приходять сюди якісь для своїх дослідницьких робіт, пізнати якусь віху, якусь епоху, побачити якийсь предмет певного періоду історії Поділля Хмельниччини? Ми, наш Хмельницький обласний краєзнавчий музей – це такий методичний центр, який, звичайно, співпрацює з нашими музеями – і Волочиська, Старокостянтинова, Малієвецький музей, ну, по всій нашій області, в першу чергу, де ми обмінюємося інформацією, надаємо методичну допомогу, це наші семінари, це наші заняття. Власне, колекції і поповнення – це також
тільки, скажімо так, робота нашого музею. Ну, так як на сьогоднішній день, скажу, крім того, що от волонтери, якісь небайдужі громадяни можуть щось дарувати музею. Декілька років назад у нас дуже була гарна подія, наш Сергій Добжанський, наш хмельничанин, подарував нашому музею дуже цінну монету «Подільський півгрушик». Це символ нашої історії, нашого Поділля, унікальна монета, про яку ще до сих пір її досліджують, і в нас в музеї не було її. Декілька років завдяки такому гарному поступку вона з'явилася, а також його ж команда однодумці подарували дуже гарний трипільський горщик, розписний, і ще декілька цікавих дуже предметів. Знаємо, що недавно в музеї відбувся ребрендинг вашого музею. Розкажіть трошки детальніше про це, в чому полягає його суть. Музей постійно намагається йти, звичайно, у ногу з часом, тому це і зовнішня реклама, це і наш дуже цікавий пізнавальний сайт. Кожен з вас може зайти, подивитися, познайомитися. Там актуальна інформація і про години нашої роботи, і про виставки, чи постійні виставки, чи такі тимчасові, от які у нас відбуваються, про інші події, от майстер-класи, які у нас тепер стали досить такими активними. Ну і, звичайно, вони присвячені різним подіям. То новорічні були різдвяні, то вже великодні. Це і майстер-класи з розпису яєць, це і якісь такі гарні відкриточки, це інші такі вироби, які, власне, і створюють працівники нашого музею. От, тому це досить у нас так поширено. І на сьогоднішній день ми надзвичайно багато працюємо по поширенню інформації у соціальних мережах. Тобто це і створення роликів, це ми також робимо, колектив нашого музею, тому що це вже професійна, скажімо, відеозйомка, це розповідь. І дуже багато проєктів, які є, власне, нашими авторськими, і мені б хотілося, щоб їх переглянули за можливістю, тому що це, власне, наша ініціатива. Дуже цікаві до традицій і звичай нашого краю, до історії Дня вишиванки, проєкт наш власний. Це демонструються фотографії. Ми і виступаємо і фотомоделями час від часу. Це наші сорочки, це наші рушники, це наш головний убір, поєднання з керамікою, з виробами. Це дуже цікаві розповіді про традиції нашого краю. Все це, власне, наші авторські проєкти. Ну, а вже в соціальних мережах, от і від Фейсбуку, це повідомлення, які є і популярними, але так як ми музей, тому, звичайно, вони є науково популярними, ну і в інших уже соціальних мережах. Пані Катерино, знаємо, що у ваш музей співпрацює з особливими верствами населення. Ви проводите і різні благодійні заходи. Розкажіть більше про це. Отож, однією із видів нашої роботи, звичайно, це популяризація на історії природи нашого краю, яка охоплює всіх. Це і від дитячого садочка, навіть молодшої групи дитячого садочка, вихованців, яким по 3-4 роки, і до учнів, школярі, доросла, звичайно, аудиторія, яка також хоче пізнати історію нашого краю. Ну і не одною із видів нашої роботи – це робота з людьми з інвалідністю. От це ми співпрацюємо активно з родинним затишком, такою організацією, де проводимо такі особливі лекції для особливих і дорослих, і дітей, з Карітасом, іншими з Червоним Хрестом. І багато, звичайно, співпрацюємо з людьми, які вже вимушено перебувають на території нашої області. Ми вам дякуємо, пані Катерино, за цікаву розмову. Бажаємо вам з нагоди 95-річчя від дня заснування музею багато відвідувачів, цікавих досліджень, експонатів. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!